У конкурсі були представлені роботи не лише учасників із Хмельниччини, але з інших областей. У нас на сьогодні в конкурсі активний конкурс регіональний. І дуже активну участь прийняли в конкурсі вінницькі студенти і студенти з Чернівців. Торговельно-економічний інститут, кооперативний інститут і також безпосередньо студенти Хмельницького національного університету і торговельно-економічного коледжу. Переможців номінації «Соціальна реклама» обирали з тих молодих людей, які розробили свою соціальну рекламу, присвячену висвітленню проблем наркоманії, алкоголізму, дітям-сиротам. Роботи оцінювали всім колективом обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ми кожного року випускаємо свої буклети і ось ці, скажімо, доробки ми використовуємо у своїх буклетах і друкуємо цю, скажімо, соціальну рекламу. Регіональний конкурс рекламних проєктів – це можливість для студентів факультету маркетинг на практиці застосовувати свої теоретичні навички. Студентка 5-го курсу Алла Кострубська – одна з учасників та переможець регіонального конкурсу рекламних проєктів. Напрям творчого доробку – соціальна реклама. Дівчина каже, обрала таке спрямування не дарма. Конкурс реклами – це перш за все для кожного з нас, зокрема соціальна номінація соціальної реклами. Це можливість показати нам, студентам, те, що ми є небайдужими людьми, те, що ми хочемо чогось досягати в країні. Зокрема, я представляла рекламу «Не будь кимось, будь людиною». Адже ми знаємо, що зараз у такий нелегкий час на нас діють і зовнішні чинники, на нас впливає середовище, те, що нас оточує, все впливає. І найважливіше в такому випадку, в даному випадку – залишатися собою. Безпека дорожнього руху – один із головних аспектів сучасного шаленого ритму життя, вважає учасниця конкурсу рекламних проєктів Мар'яна Марценюк. А тому й обрала це темою своєї конкурсної роботи. На даний час трапляється дуже багато аварій через нашу необачність і неуважність, тому реклама – це можливість донести до людей, що все-таки життя – це найважливіше, що в нас є, і ми повинні його берегти. Дарина Денисенко, Андрій Храбус для інформаційного випуску.